компанія iFi представила свою нову лінійку Zen Air, випустивши Zen Air Blue та Zen Air DAC. Zen Air Blue обіцяє першокласну продуктивність Bluetooth-стримера з вбудованим ЦАПом та вигідне співвідношення ціни та якості. І хоча серія Zen завжди забезпечувала високу вартість, ціль лінійки Zen Air – зробити цей рівень продуктивності ще доступнішим. Отже, Zen Air Blue – це стрімер аудіофільської якості за найменшою ціною. Корпус із високоякісного текстурированого пластику. Інтерфейс пристрою, по суті, полягає в одній кнопці та парі світодіодних індикаторів. Коротке натискання – активація екрана. Тривале натискання – перехід апарата в режим сполучення. Труднощів із підключенням по ходу тестування у мене не виникло. Індикатори вказують на кодек та якість потоку в даний момент. Логотип у центрі, залежно від кодека, змінює колір, вказуючи на LDAC, AAC, APTX та інші варіанти. При цьому круглий індикатор світиться білим кольором при високій роздільній здатності до 96 кГц. Світиться синім при потоках 48 кГц і нижче. Що стосується радіусу дії Zen Air Blue, то в будь-якому приміщенні, навіть у великій кімнаті, працює без помітних втрат. Наприклад, під час потокової передачі на ресивер домашнього кінотеатру. Якість значно вища, ніж у вбудованого Bluetooth у ресивері мого домашнього кінотеатру. Реальним ключем до якісної роботи буде пристрій, з якого ведеться потокова передача, і кодек, який використовується. Той же AAC – це добре, а ось LDAC Adaptive або APTX HD забезпечують явне покращення. Bluetooth 5.1 натякає, що у вас є доступ до найкращих на сьогодні кодеків, якщо ваш пристрій їх підтримує. ЦАП забезпечує об'ємне та детальне звукове зображення, що рідко буває з ЦАПами у цьому ціновому рівні. На відміну від своїх алюмінієвих побратимів серії Zen, пластиковий Zen Air Blue своїм звучанням робить помітний крок уперед і є доступною точкою входу в світ Hi-Fi Audio. Це абсолютно найкращий рівень співвідношення ціни та якості. Настільний ЦАП iFi Zen Air DAC в епоху зростаючих цін творить реальне чаклунство, об'єднавши відмінну продуктивність і невисоку вартість. Він блищатиме із чутливими наушниками або з окремим підсилювачем. Коротко кажучи, ЦАП перетворює цифрову інформацію, що зберігається у вашому комп'ютері, ігровій консолі, планшеті або смартфоні, в музику, яка звучить у ваших колонках або наушниках. При створенні iFi Zen Air DAC інженери мали на увазі зробити недорогий продукт, при цьому без шкоди звуку. Коштовний алюміній тут вони майстерно замінили на практичний фактурний пластик. Тим самим вони знизили вагу девайсу і позбавили корпус від зайвої маркості. Що стосується інтерфейсів підключення, прибрали балансні виходи, тому що не всі їх часто використовують. На лицьовій стороні розмістили зручний регулятор гучності. Також кнопку Power Match відповідає за погодження з навушниками і додатковий активатор басу X-Bass. У плані звуку ви отримуєте навколонейтральну аналітичну подачу з розвиненою динамікою, продуманим балансом частот. Сюди додаються точне промалювання звукових образів та широке стереополе. Важливо, що цей почерк спрацюється з мультижанровою фонотекою, а достатня вихідна потужність легко подружить його з безліччю моделей навушників. На борту встановлено мультибітний ЦАП Bure Brown DSD1793, 16-ядерний XMOS процесор з підтримкою нативного MQA, фірмову підсилювальну схему OV2637, а також конденсатори від Texas Instruments і TDK. Уявіть собі різницю між класичним телевізором із кінескопом та телевізором із 4К роздільною здатністю. Саме таку різницю ЦАП із підсилювачем у нашому випадку вносить у вашу музику. Послухати та купити їх ви можете у будь-якому з наших салонів персонального аудіо SoundMag.